Смерті Сталіна. 1954-го в СРСР святкували 300-річчя воз'єднання Росії з Україною, на честь чого наступник Йосипа Сталіна Микита Сергійович Хрущов, чудово розуміючи територіальну економічну відірваність Криму від Російської Федерації, ухвалив рішення про перехід Криму до України. Рішення легімітизували Верховні Ради РФСР та УРСР. А тепер найважливіше: такий перехід не був безвідплатним. За Кримську область Російська Федерація зажадала від України відповідної компенсації і землею, і людськими ресурсами. У переговорів. Україна віддала Росії частини території Сумської, Харківської та Луганської областей, сумарна площа яких приблизно дорівнювала території Криму. Віддала разом з українськими жителями на відібраних в Україні землях у Російській Федерації постала нова Білогородська область, якої до війни не існувала. Обмін вийшов у край нерівноцінним. Крим, станом на 1954 рік, аж ніяк не російський, сидів без хліба та води, його поступово заселяли росіяни. Щоб освоїти кримську землю та зробити її придатною для сільського господарства, Україні довелося побудувати Кримський канал від Дніпра. Через Кримські степи до Сімферополя, Севастополя та курортних міст на південному березі півострова. Далі в Криму, як і нарешті території України, більшовики зініціювали насильницьку русифікацію. І навіть це ще не все: Міністерство оборони СРСР відвело Крим під поселення морських офіцерів. Усіх флотів Радянського Союзу, що виходили на пенсію. За 3-5 років до виходу на пенсію на Чорноморський флот переводили всіх бажаючих офіцерів, які після завершення служби осідали в Криму незалежно від того, в якій частині Радянського Союзу починали військову кар'єру. Зрештою, Крим російським не став. Хоча росіян у ньому відчутно побільшало. Цікаво, що в аналогічний спосіб радянське керівництво намагалося приєднати Калінінградську область до Литовської РСР. Після закінчення війни і аж до 1980-х таких спроб було декілька. Однак, на відміну від Верховної Ради УРСР. Яка без нарікань прийняла подарунок від Російської Федерації та навіть закріпила належність Криму і міста Севастополь у Конституції УРСР 1978 року, литовське керівництво вперто відмовлялося приєднувати до своєї країни заселену Росіянами область. далекоглядності литовців! Можна тільки позаздрити. уявіть, що було б, якби Росії все ж удалося заштовхати Калінградську область до складу Литовської РСР? Сучасна Литва мала б у своєму складі масивний баласт у вигляді щонайменше мільйона російськомовних громадян, які будь-якої миті могли взятися за зброю через те, що їм перехотілося чути перед себе литовську мову або раптом закортіло до Росії. Після розвалу СРСР до Криму почали активно повертатися його корінні жителі Татари, виселені радянською владою у 1920-х-1940 роках. На всеукраїнському референдумі 1991 року. 54,19% громадян, що проживали на території півострова, підтримали Акт проголошення незалежності України. У місті Севастополь частка тих, хто проголосував за незалежність, була ще більшою: 57,7%. Попри це, Відразу після здобуття Україною незалежності в Криму стали очевидними перші проросійські сепаратистські настрої. 5 травня 1992 року кримська влада зробила першу спробу відділитися від України шляхом ухвалення документа за назвою Акт про проголошення. Державної Незалежності Республіки Крим. 13 травня 1992 року цей акт було визнано Верховною Радою України як такий, що суперечить законам України, а 21 травня його скасовано і Верховною Радою Криму. Вдруге, кримчани спробували відділитися 1994 року. В самісінький розпал боротьби за Чорноморський флот. Парламент Криму ухвалив постанову про відновлення Конституційних основ Державності Республіки Крим, що повертала в дію Конституцію Криму в редакції від 6 травня 1992 року, згідно з якою Республіка Крим входить в Державу Україна. Та визначає з нею свої відносини на основі договору і угод, а також самостійно вступає у відносини з іншими державами і організаціями. Цю постанову Верховна Рада України скасувала 18 травня 1995 року. Після перемоги Євромайдану відбувся новий вибух сепаратистських настроїв у Криму. 23 лютого 2014 року в Севастополі пройшов 20 тисячний мітинг, на якому не було жодного українського прапора, лише російські триколори, андріївські знамена та символіка Комуністичної партії України. Демонстранти тримали гасла Путін наш президент, Росія Олексія Чалого. Чалий відмовився визнавати нову владу в Києві. Пізніше він стане одним із тих, хто в Москві підпише договір про приєднання Криму та Севастополя до Російської Федерації. Того ж дня. Російська Федерація відкликала свого посла Михайла Зурабова з України для консультації 25 лютого. Сепаратистські акції організували перед Кримським парламентом, після чого, власне, і розпочали вторгнення. Вночі проти 27 лютого 2014-го будівлі парламенту і Уряду Автономної Республіки Крим захопили невідомі бойовики, вивісивши на дахах Прапор Російської Федерації. Далі почалася. Демократія по російськи. Пізніше виправдовуючись перед Світовою спільнотою через анексію Кримського півострова, Російське МЗС не раз наголошувало, що Росія не мала жодного стосунку до подій у Криму, що референдум, віддалення від України та подальше приєднання Криму до Російської Федерації. Це результат складних внутрішньополітичних, але цілком демократичних процесів, рушійною силою яких є так званий Кримський народ. Волевиявлення кримського народу сталося якраз тоді, вночі з 26 на 27 лютого 2014 року. У день 27 лютого в захопленій озброєними автоматичною зброєю та найновішими російськими гранатометами-бойовиками будівлі Верховної Ради Криму з піднятим над будинком прапором Росії без посилання на жоден чинний нормативний акт України, без жодного документального чи візуального свідчення проведеного голосування. Було ухвалено рішення про референдум щодо Статусу Криму, а також проголошено нового прем'єр-міністра Республіки Сергія Аксьонова. До лютого 2014-го Сергій Аксьонов 1972 року народження молдаванин за походженням це молодовідомий український політик, знаний вкрай обмеженою групкою людей в Криму. Причому винятково через його українофобські заяви та кримінальне минуле, 22 грудня 2009-го задовго до Євромайдану та початку російської агресії, на прес-конференції в Сімферополі, тогочасний заступник голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Михайло Бахарєв оприлюднив інформацію про причетність у 1900 90-ті роки Сергія Аксьонова до організованого злочинного угруповання Сайлем, у якому той фігурував під прізвиськом «Гоблін». І з 2008 року Аксьонов – член громадських організацій Російська Громада Криму та Громадський актив Криму. 2009-го очолив всекримський суспільно-політичний рух. Російська єдність. Попри те, що голосування за обрання Ксьонова головою уряду автономії проходило під дулами автоматів, російські ЗМІ величали його народним прем'єром. Це, як на мене, трохи дивно та надміру патетично, оскільки геть не збігається із результатами попередніх виборів до парламенту Криму. Того самого парламенту, який проголосував за народного прем'єра, на яких партія Аксіонова Російська Єдність набрала аж 4,2% голосів, отримавши всього три депутатські крісла. Погодьтеся, 4% за мало щоб претендувати на звання народного. 27 лютого невідомими у військовій формі. Без розпізнавальних знаків було захоплено аеропорт Бельбек у Севастополі, а також зупинено поромну переправу в Керчі. 1 березня 2014-го народний прем'єр Криму Сергій Аксьонов звернувся до Володимира Путіна з проханням посприяти в забезпеченні миру та спокою на території Автономної Республіки Крим. Того ж дня російський президент відправив до Ради Федерації запит на дозвіл вести до Криму російські війська. Про те, як проходило голосування сенаторів, я написав у п'ятому параграфі другого розділу: відразу після отримання дозволу від Ради Федерації російські війська. Розпочали неприховане блокування українських військових частин, транспортних магістралей та інших стратегічних об'єктів на території Криму. Частину завдань виконували переодягнені у форму українського загону спеціального призначення Беркут російські десантники 31, окремої десантно-штурмової бригади. Решта військових. Діяла у формі без розпізнавальних знаків, при що й дістала назву Зелені чоловічки. Із величезним запізненням аж через чотири місяці, 2 липня 2014-го, парламентська асамблея Організації з безпеки і співробітництва у Європі ОБСЄ визнає очевидним, визначивши неспровоковані. Та засновані на абсолютно безпідставних припущеннях і приводах дії Росії військовою агресією на догоду власним інтересам. Спочатку напхана озброєними людьми, Верховна Рада Криму призначила проведення референдуму щодо визначення статусу Криму на 25 травня 2014 року. На момент голосування 27 лютого. Центральна київська влада де-факто була неспроможна скасувати незаконне рішення. У лютому березні 2014-го Київ просто не мав для цього засобів. Бійці загонів спецпризначення МВС були деморалізовані після перемоги майдану, подекуди відкрито переходила на бік сепаратистів, а більшість заклякла в невизначеності не знаючи, чи чиїм наказом підкорятися. Кращого часу для початку анексії. А згодом на 16 березня. Крім того, Сергій Аксьонов наполіг на зміні винесеного на референдум питання. Спершу у бюлетені планували вести одне запитання. Автономна Республіка Крим має державну самостійність і входить до складу України на основі договорів і угод, так чи ні. Тобто, ви бачите Крим незалежним чи в складі України. Однак. 6 березня стало відомо, що на референдум винесено два запитання: Ви за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації та Ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим 1992 року і за статус Криму як частини України, біля одного з яких виборець повинен поставити позначку. По суті, кримчанам пропонували передати Крим до Російської Федерації без оголошення незалежності. За результатами опитувань, організованих кампанією International Republican Institute в листопаді 2011 та травні 2013 за приєднання півострова до складу Російської Федерації. Виступали 23-33% мешканців Криму за збереження статусу автономії в складі України 49-53. За даними соцопитування, проведеного із 8 до 18 лютого 2014, в час найбільш жорстокого протистояння на майдані Київським міжнародним інститутом соціології 41 Відсоток жителів Криму бажали входження автономії до складу Росії. За даними організаторів референдуму, за входження Криму до складу Російської Федерації як суб'єкта Федерації проголосувало 96,77 виборців за збереження Криму в складі України. І 51% 0,73% бюлетенів визнано зіпсованими. Щоправда, на початку травня 2014 року на вебсайті Ради при президентові Росії з питань розвитку громадянського суспільства та прав людини з'явилася стаття, де йшлося, що за попередніми підрахунками на березневий референдум у Криму прийшло не більше. Ніж 30-50% громадян, і лише половина з них проголосувала за приєднання до Росії. Іншими словами, долю українського Криму визначала проросійська меншість від 15 до 30% населення. Після оприлюднення у пресі новину зі сторінки швидко прибрали. Суперечки про те, які з названих цифр достовірні, я вважаю недоречними, оскільки голосування відбувалося без участі міжнародних спостерігачів, ні ОБСЄ, ні ЄС, ні СНД своїх представників не надсилали. Натомість спостерігачами на референдумі виступили представники малочисленних, праворадикальних. І нацистських європейських партій, зокрема, Енріке Ревельо з Каталонії, Кович з Угорщини, Люк Мішель з Бельгії та інші, всі, як один, відомі через свої неонацистські та ксенофобські погляди. Результат Кримського референдуму не визнала жодна цивілізована держава світу. Рада Безпеки ООН. Оголосила його нелегітимним. Парламентська асамблея ОБСЄ назвала голосування незаконним актом, результати якого не мають жодної юридичної сили. Визнавати виявлення під дулами автоматів відмовилися США, Канада, Європейський Союз і Туреччина. 27 березня 2014 року. Шляхом відкритого голосування на 80-му пленарному засіданні Генеральної асамблеї ООН було ухвалено резолюцію про підтримку територіальної єдності України та визнання незаконним приєднання Криму до Росії. За цілісність України виступили 100 держав. Проте проголосували лише 11 країн. Напрочуд показова добірка, згадана в першому розділі Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, КНДР, Нікарагуа, Судан, Сирія, Зімбабве та Венесуела. Навіть Казахстан, який попервах поставився із розумінням до волевиявлення кримського народу, під час фінального голосування на пленарному засіданні. Генеральної асамблеї утримався. То все це не мало значення для Володимира Путіна. Ще 28 лютого депутат Російської Держдуми Сергій Миронов вніс на розгляд законопроект про спрощення процедури прийняття нових суб'єктів до складу Російської Федерації. До цього, згідно із чинним російським законодавством прийняття нового суб'єкта, Ставало можливим зі згоди і Росії, і держави, у складі якої знаходиться територія, яку планують приєднати до Російської Федерації. Причому ініціатива повинна належати саме державі, від якої територію відторгають. Депутати Держдуми швидко підтасували процедуру під Кримську ситуацію. Тепер за новим російським законодавством, для приєднання нового регіону до Росії достатньо лише звертання його органів влади та результатів місцевого референдуму. Однак зовсім не потрібна згоди держави, частиною якої є цей регіон. Через два дні після референдуму 18 березня 2014 року. У Георгіївській залі Великого кремлівського палацу Володимир Путін підписав договір про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації і утворення в ній нових суб'єктів. З боку так званої Республіки Крим угоду підписали Сергій Аксьонов, Олексій Чалий і Володимир Констанцінов, кримський олігарх. Голова Верховної Ради Криму офіційно найбагатша людина Автономної Республіки Крим. Ще одна об'єктивна та дуже неприємна особливість гібридної війни: агресор ні з ким, ні про що не домовляється та ставить світову спільноту перед уже звершеним фактом. Попри всі резолюції, Попри заклики одуматися та заяви про стурбованість ситуацію, анексія Криму відбулася. Росія, скориставшись правом сильного, прикрившись фіговим листочком сміховинних вигадок про кровожерливих бандерівців і загрозу життю російських громадян у Криму, демонстративно проігнорувавши і думку світових лідерів, і бажання значної частини жителів півострова загарбала Автономну Республіку Крим для царювання там Володимира Путіна. Захопленням Криму Путін втілив у життя мрію всіх авторитарних правителів, провів маленьку переможну війну, що підняло його рейтинг у Росії до захмарних висот. На цьому все могло й скінчитися. Олег Назаров, мій, колишній товариш із Москви, в якого я гостював протягом літа 2013-го та який у травні 2014-го, наслухавшись по брехеньок російського телебачення про звірства українських військових на Донбасі, писатиме про українців, що убивати вас всіх було б проще. Перші дні після захоплення Криму заспокоював мене, запевняючи, що Росія далі не полізе. Заспокойся, чувак. Крим відтиснув це все, що було треба, нікому не потрібен ваш Донбас. Утім, зупинятися потім не мав наміру. Наступний етап російської інтервенції повноцінна війна на сході України. Для продовження агресії. Путіна підштовхнуло не лише бажання відірвати якнайбільший шматок від України та притаманні середньовічному світогляду мрії про розширення імперії, але й кричуща необхідність. По-перше, Росії після підписання договору про введення Республіки Крим до складу Федерації потрібно було терміново відвернути увагу світової спільноти від анексії. Зробити щось таке, що примусило б лідерів країн розвинутого світу забути або вдати, що забули, про проведений під долами автоматів референдум і про кримінальника, який, сидячи поруч із Путіним в Георгіївській залі в Кремлі, підписав договір про входження Криму до Російської Федерації. Єдиний реальний спосіб розпочати війну. Справжню війну з трупами, біженцями, розбомбленими містами, а не які-небудь стихійні демонстрації із розмахуванням прапорами, з Киглінням про утиску російської мови та закликами до повернення в СРСР. Війну на самісінькому кордоні з Європою. Мушу визнати, Російце вдалося. Європа та США. Покірно прийняли нав'язану Росією гру, швидко забувши про силове відторгнення Кримської автономії. 17 квітня 2014 у Женеві відбулися чотисторонні перемовини у форматі Україна, ЄС, США, Росія. Після завершення голова Російського МЗС Сергій Лавров Хіба що не стрибав від щастя. Зовсім не через те, що поговорили під час зустрічі. Жоден пункт Женевських домовленостей так і не було виконано. Очевидно, Путін і не думав їх дотримуватись, а радше через те, про що не поговорили. В документі, оприлюдненому за результатами перемовин, Ішлося лише про шляхи врегулювання кризи на Донбасі, та навіть не було згадки про анексію Криму чи невиконання Росією будапеських домовленостей. Певною мірою така ситуація, вигідна Заходу, вторгненням до України. Кремль поставив провідні держави світу перед непростим і дуже неприємним вибором вибором між війною. Та безчестям. Щось подібне вчинив Гітлер, удершись до Чехословаччини. Сьогоднішня ситуація ускладнена тим, що ініціатором агресії є держава із найбільшим арсеналом ядерної зброї, котра впродовж 70 років витрачала немислимі кошти на підготовку до війни за панування в світі. Зрозуміло, що ні Америка. Ні, Британія не починатимуть Третьої Світової та не встріватимуть у конфлікт із ядерною державою, чий лідер демонстративно нехтує статутом ООН, Хельсинським заключним актом 1975 року про непорушність кордонів у Європі та безлічу інших міжнародних документів, на яких засновані сучасні. Міжнародні відносини. Утім, Будапештського меморандуму ніхто не скасовував. Це, очевидно, так само, як і те, що Росія напала на країну, яку роззброюючи, пообіцяла захищати. Відтак, надавши Америці та Британії можливість делікатно самоусунутися, Російська Федерація зіграла на руку Заходу. США та ЄС беруть участь у переговорах, докладають зусиль до врегулювання проблеми, нібито тиснуть на Росію, але про Крим більше ніхто не говорить. Проблеми Криму вже наче і не існує. По-друге, захоплення Кримського півострова це обмежена тактична перемога, яка в стратегічному сенсі. Крім спокою стосовно того, що Чорноморський флот Російської Федерації матиме де зимувати після 2017-го, не передбачає жодних переваг. Захопити Крим із Севастополем і безповоротно втратити контроль над рештою України це не влаштовувало Путіна, продовжувати інтервенцію російського правителя. Мотивувала необхідність пошуку інструменту тиску науку. Поступовому інтегруванню в ЄС чи НАТО мало хто знає, що на початку 21 століття. Москва вже намагалася за подібним сценарієм покремсати одну з колишніх радянських республік. 2003-го на сході Молдови вкотре збунтувалися проросійські сепаратисти, і Кремль взявся активно нав'язувати молдовському керівництву так званий меморандум козака. Названий за іменем колишнього заступника, керівника адміністрації президента Російської Федерації Дмитра Козака, в останній момент Молдова не відмовилася підписувати документ. У положеннях меморандуму йшлося про зміну статусу Молдови на Федерацію, сформовану з трьох, по суті, незалежних суб'єктів Придністров'я, Гагаузії. Та, власне, Молдови. Кожен із суб'єктів мав право блокувати підписання міжнародних угод, що унеможливлювало вступ Молдавської Федерації до ЄС чи НАТО, але дозволяло підписання власних договорів з іншими країнами та міжнародними організаціями серед інших умов вступу до Федерації. Наявність у кожного суб'єкта власного бюджету податкової, судової систем і навіть державної символіки. Однак заборона зміни статусу суб'єктів Федерації без їхньої згоди. Фактично, із набуттям чинності, меморандуму козака, Молдавська державність поставала таким собі городнім пугалом. Якби Кишинів 2003-го. Погодився на підписання меморандуму. Придністров'я стало б інструментом російського тиску на молдавську центральну владу. Путін розуміє, що не здатен захопити та Соломіць утримувати всю Україну. Він також чудово усвідомлює, що після анексії Криму та тривалої антиукраїнської пропаганди не зможе безпосередньо контролювати. Українську політику, покладаючись на проросійську політичну силу так, як покладався на партію регіонів Та Януковича. Недобитки із партії регіонів сформували напередодні виборів 2014-го опозиційний блок, але його підтримка в Україні незначна. Сумнівно, що впродовж найближчих кільканадцяти років. В Україні з'явиться проросійська політична сила, яка матиме хоч якийсь вплив у Верховній Раді чи уряді. Єдиний спосіб втримання України на кремлівській орбіті це федералізація за молдавським зразком, тобто перетворення Донбасу на українське Придністров'я. По третє, у Путіна не було вибору, навіть якщо відкинути. Хворобливе бажання Президента Російської Федерації помститися українцям за Євромайдан, об'єктивно він не міг не розпочати вторгнення на схід України. Окупації Криму передувала масована антиукраїнська пропаганда, а сам процес відторгнення автономії проходив під гаслом Ми своїх не бросаємо», якби після анексії Криму. Путін раптом відмовився допомагати проросійським сепаратистам у Донецьку, Луганську чи Харкові. Його не зрозумів би власний народ. Захопивши Крим, Путін став на слизьку похилу площину, з якою вже не спроможний зістрибнути, та якою може рухатися лише вниз. Російський лідер сам себе загнав у глухий кут. Тобто створив ситуацію, в якій змушений обрати менше із двох лих. З одного боку, сприяння нечисленним донбаським сепаратистам, продовження постачання зброї та найманців призведе до нових економічних санкцій і виліться в міжнародну ізоляцію Росії. З іншого, відмова від підтримки невизнаних ДНР і ЛНР. Викличе різкий осуд серед більшості росіян, що в перспективі, може зумовити передчасну втрату Путінам президентського крісла. Війну на сході України було розпочато 6 квітня 2014 року, коли озброєні проросійські сепаратисти захопили приміщення Донецької облдержадміністрації. Та зірвали із флаштока український прапор. Наступного дня, в захопленій будівлі, терористи проголосили декларацію про суверенітет Донецької Народної Республіки та попросили Путіна вести війська. На відміну від подій у Верховній Раді Криму, донецькі сепаратисти навіть не намагалися створити видимість голосування. Кілька десят озброєних зелених чоловічків просто зайняли адміністрацію та заявили, що відтепер у межах Донецької області буде ДНР. Опам'ятавшись 10 квітня, сепаратисти призначили регіональний референдум для визначення жителями області долі регіону. Та легімітизації керівництва. керівництва ДНР. Референд було проведено 11 травня 2014-го без підготовки, без будь-яких спостерігачів і з роздрукованим на чорно-білому принтері бюлетенях. За даними так званої Виборчої комісії ДНР. За проголошення Донецької Народної Республіки проголосувало 89,7% виборців. За даними українських ЗМІ, у голосуванні взяло участь не більше, ніж 15% донеччан. 12 квітня 2014 року під керівництвом офіцера головного розвідувального управління ГРУ. Російської Федерації Ігоря Стрелкова Гіркіна, у місто Слов'янськ Донецької області увійшли зелені чоловічки. Примітка Ігор Гіркін, народження 1970 року, російський диверсант і терорист. За даними СБУ, полковник. У Придністров'ї, в червні липні 1992 року. Доброволець другого взводу Чорноморського козачого війська, у Боснії з листопада 1992 року до березня 1993 року. Боснійське видання звинуватило Гіркіна у причетності до викрадення катувань та вбивства боснійських мусульман. 1992 року і у Чечні Гіркін, імовірно, причетний до організації вибухів у житлових будинках у Росії 1999 року, оскільки виявлено за фотороботом його схожість із терористом, поміченим під час занесення вибухівки до одного з будинків, за версією російського полковника Держбезпеки Олександра Литвиненка, якого 2006-го агенти російських спецслужб отруїли в Лондоні полонім 210. Вибухи було організовано Федеральною Службою безпеки Російської Федерації з метою дозволити Володимиру Путіну зміцнити вертикаль президентської влади, скасувавши виборність голів суб'єктів Російської Федерації. А також задля обґрунтування нової війни в Чечні за чотири роки до смерті Литвиненко опублікував книгу ФБР Підриває Росію, в якій назвав докази причетності російських спецслужб. 2014-го Гіркін очолив російське диверсійне угруповання спочатку в Сімферополі, потім у Слав'янську Донецької області. Ставши одним із провідних організаторів так званого народного ополчення Донбасу, відповідальний за викрадення інспекційної групи ОБСЄ під Слов'янськом, за даними СБУ, бойовики під керівництвом Гіркіна, організували викрадення і убивства українських активістів на Донбасі, зокрема, депутата Горлівської. Міської ради Володимира Рибака та студента Київського політехнічного інституту Юрія Поправка. 14 серпня 2014-го Гіркін подав у відставку з поста міністра оборони ДНР і повернувся до Росії. О 9-й ранку невідомі в камуфляжній формі зі зброєю. Захопили міське управління Міністерство внутрішніх справ та інші адміністративні будівлі. Того ж дня обрали народного мера Слов'янська, В'ячеслава Пономарьова. Примітка. В'ячеслав Пономарьов, народження 1965 року. Проросійський сепаратист, самопроголошений народний мер Слав'янська. З 13 квітня до 10 червня 14-го року. 10 червня 2014-го, за наказом Ігоря Стрелкова, Пономарьова було заарештовано та звільнено від виконання обов'язків народного мера. Причиною за непідтвердженими даними стало зловживання наркотиками та зґвалтування. Паномарьовом неповнолітньої жительки Слав'янська. В другій половині червня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що колишнього народного мера розстріляли самі сепаратисти. Офіційного підтвердження чи спростування не надходило. На час написання цієї книги місце перебування та подальша доля В'ячеслава Паномарьова залишалися невідомими. Протягом кількох наступних днів інспіровані Кремлем групи озброєних злочинців захопили міста Краматорськ, Артемівськ, Красний Лиман, Єнакієве, Дружківка, Харцизьк. 27 квітня група осіб, яка захопила будівлю управління СБУ в Луганську, проголосила так звану Луганську Народну Республіку. Російська пропаганда наголошувала на тому, що захоплення адмінбудівель на сході України є дзеркальною відповіддю на події Революції Гідності, під час якої активісти Євромайдану захоплювали обласні адміністрації в усіх регіонах України за винятком Донецької області і Автономної Республіки Крим. Однак таке порівняння. Видається безпідставним і невмотивованим. По-перше, люди, що захоплювали будівлі органів влади в січні лютому 2014-го, не мали зброї. По друге, метою таких захоплень було задоволення однієї вимоги відставка Януковича. А тому ніхто не вивішав над адміністраціями прапори іноземних держав. Не проголошував незалежних республік і не закликав лідерів країн Євросоюзу ввести до України війська. По-третє, активісти Євромайдану не перетворювали захоплені будівлі на катівні, куди стягували всіх, хто думає, не так, як вони, чи розмовляє іншою мовою. Ситуація, напевне, і далі б розгорталася. За кримським сценарієм, якби українська влада, отямившись, не почала вживати заходів. 13 квітня призначений Верховною Радою виконувач обов'язків Президента України Олександр Турчинов заявив про початок широкомасштабної антитерористичної операції на сході України. Наступного дня відбулися перші зіткнення. Між українськими силовиками та сепаратистами на підступах до Слов'янська. Несподівано виявилося, що бойовики, яких Росія назвала ополченцями, що стали на захист власних домівок, озброєні чи не краще за сили антитерористичної операції. Вони мали сучасні міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети. Переносні зенітно-ракетні комплекси та чудово вміли всім цим користуватися. По суті, перший етап АТО потрібно визнати цілком провальним, переважно тому, що українські спецпризначенці просто відмовлялися вступати в підконтрольні ДНР і ЛНР міста без прикриття бронетехніки. Протягом квітня 2014-го сутички спорадично спалахували в різних про активну фазу протистояння я вирішив поговорити з кадровим військовим. Полковником Збройних сил України, комендантом одного із секторів оборони на півдні Донецької області, який із лютого 2014-го і до цього часу є безпосереднім учасником війни на сході України. Офіцер зі зрозумілих причин попросив мене не згадувати його ім'я у книзі. Ми домовилися про інтерв'ю у Полтаві. Куди військовослужбовець приїхав напередодні нового 2015 року, щоб побачитися з ріднею? Мене зустрів кремезний чоловік середнього зросту з міцними руками і не по добрими очима. Наша розмова тривала з невеликими перервами від 9 ранку до 11 вечора. Я вирішив зав'язати спілкування із запитання про те, що для полковника було точкою відліку протистояння із проросійськими силами на Донбасі. 27 лютого 2014-го, це був четвер, я перевівся із Полтави до Донецька, де очолив Донецький зональний відділ, раніше комендатура. А в суботу бойова готовність повна. Бойова тривога, кримські події і таке інше. Уже від початку захоплення державних установ, я, як начальник штабу і четверо моїх підлеглих залишилися на території військової частини, а решта, попередньо знищивши всю техніку, яку не забирали із собою, перебазувалися під аеропорт Донецька. На початку квітня чоловік із 50 зі стріляниною та криками урвались на територію частини. Вони захопили міський воєнкомат і наш зональний відділ в районі Шахтарської площі Донецька. Зібрали всіх полонених, випитували, хто старший. Я назвався, пояснив, що я, командир. До нас вийшов здрелюк. Більше відомий як Абвер, і взявся переконувати, мовляв, думайте, в Краматорську зараз війна, карателі вбивають мирних жителів. Примітка Сергій Анатолійович Здрилюк, позивний Абвер, 1972 року народження, військовий діяч терористичної організації Донецька Народна Республіка. Вінничанин за походженням 1993 року. Закінчив Сімферопольське вище військово-політичне училище, проживав у Криму, працював у службі української розвідки 2014-го, після анексії Криму пройшов спеціальну підготовку у російських спецслужбах, після чого скерований до України, де в складі групи Ігоря Стрелкова гіркіна брав участь у захопленні адміністративних будівель. У Донецьку та Слов'янську. Хотів, щоб ви прийшли на їхній бік. Так, харизматичний чоловік, україномовний, він не наполягав і не тиснув, казав, розумію, що ви не за власним бажанням в українській армії. Те все. Абвер україномовний? Здивувався я. Він україномовний так, із Вінницької області, жив у Криму. Я домовився, щоб хлопців. Відпустили, а мене, відповідно, залишили під вартою. Приставили вартового із позивним Монах. Через якийсь час після захоплення з'їхалася купа техніки, спеціалісти, почали перегороджувати дорогу, чіпляти ліхтарі. Словом, готувалися до оборони. Це прибув перший підрозділ батальйону Кальміус. На вашу думку. Хто були ці люди? Місцеві проросійські налаштовані сепаратисти чи росіяни? Руська православна армія? Примітка. Це таке терористичне угруповання, задіяне в збройному конфлікті на території Донецької та Луганської областей України, створене на основі неофашистської російської організації, «Русське національне єдінство. В лютому 2014 року штаб-квартира знаходиться в приміщенні захопленої будівлі СБУ в Донецьку. Бойовики РПА спеціалізуються на викраденні людей, зокрема журналістів і священиків. Скільки серед них етнічних росіян? Точно не знаю, але, принаймні, мій вартовий той, що монах. Розговорившись, розповів, що сам він із Ростовської області, звичайний дільничий майор міліції, із вислугою 22 руки, роки до війни з Україною служив у повітряно десантних військах. Руська православна армія на шевронах чітко написано, хоча частини людей, безперечно, місцеві. Поки мене тримали під вартою, чув, як кілька з них. Обмовилися про те, що їхні особові справи лежать у місцевому військоматі і таке інше. Для мене насправді неважливо, місцевий чи росіянин. У Ростовській області є табори, де проходять підготовку всі місцеві жителі. Багато людей через них прийшли, навіть якщо ти з Донецька, тебе все одно озброювала і готувала Росія. Готують артилеристів, кулеметників, інших спеціалістів. Наскільки велика частка тих, хто рветься до таких таборів, щоб потім піти воювати за ДНР? Насправді невелика. Відсотків 15. Мої враження на визволених територіях 15%. Люто за ДНР. Ховають очі. Але видно, що підтримують сепаратистів 15% свідомо за Україну, решті начхати. Пенсія зарплати, аби не голодувати. Як же вам вдалося вирватися з полону? Пощастили втекти того ж дня. Монаха по рації покликали показати, де вивантажити якісь блоки. Мене залишили без нагляду, і в тому Рейваху спромігся загубитися та вислизнути. І далі до своїх, до аеропорту. Спочатку додому, до Донецька, бо там документи. А наступного ранку я вже був. Просто навпроти Донецького міжнародного аеропорту, в травні як таких бойових дій не було, примітка йдеться винятково про місто Донецьк, оскільки протягом травня 2014-го на території Донецької та Луганської областей спалахували сутички між українськими військами та проросійськи налаштованими сепаратистами. 13 травня близько 30 терористів із засідки на околицях села Октябрське обстріляли колону 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, внаслідок чого загинуло 6 десантників, дев'ять дістали поранення. Один військовий помер під час транспортування до шпиталю. 22 травня поблизу міста. Волноваха Донецької області бойовиками ДНР було б із засідки розташування української 51-ї механізованої бригади, що призвело до загибелі 17-ти та поранення 32 українських військовослужбовців. Протягом квітня, травня, не вщухали боїв, захоплених терористами Слав'янську та Краматорську. Усе почалося 26 травня, коли з'явилися чеченці. 26 травня о 5-й ранку кілька десят кадирівців захопили новий термінал. Примітка Рамзан Кадиров, 76 го року народження, президент Чечні із 2007 року, тривалий час очолював службу безпеки. Чеченського президента брав участь в операціях із ліквідації чеченських сепаратистів, майстер спорту з боксу, син Ахмада Кадирова, колишнього муфтія Чечні, котрий 1996 року зрадив національно-визвольний чеченський рух і перейшов на бік Російських Федеральних сил, Ахмат Кадиров. Загинув 2004-го в результаті замаху. Рамзан Кадиров відомий своїми пропутінськими, мілітаристськими, а також антиукраїнськими і антигрузинськими заявами. Після зради Кадирова старшого всіх проросійських чеченських бойовиків називають кадирівцями о 13 годині прилетів наш штурмовик. Суд-25, здається, і відпрацював НУРСами. При цьому нас ніхто не попереджував. Абсолютна секретність. Повідомили про наліт за три хвилини до початку, і ще сім чи вісім вертольотів зайшли. Примітка: Нурс некеровані ракетні снаряди. От 26-го якраз і почалось активне. Протистояння. Цього ж дня до лісу, що біля зенітно ракетного полку, де ми стояли, з аеропорту набігло дуже багато чеченців. Відтоді, Зеленки, нас постійно накривали з мінометів, гранатометів, пострілювали снайпери. Аеропорт захоплювали чеченці? Однозначно, на виході з лісу, що біля аеропорту, ми часто ловили зеків, ДНРівці засилали до аеропорту людей, переважно зеків, тобто раніше засуджених, принаймні нам такі траплялися, завданням яких було закопувати трупи просто в лісі, і збирати зброю. На всіх відібраних у зеків зразках стрілецької зброї магазини перемотано зеленою. Клейкою стрічкою. Ізоляційна стрічка зеленого кольору на магазинах. Це характерна ознака чеченських найманців, кадирівців. Закопано їх там дуже багато, не менше, ніж сотні. Може більше. Може, набагато більше. Примітка, слова полковника, в якого я брав інтерв'ю, слугують підтвердженням офіційних даних, оприлюднених РНБО. Із 43 терористів, поранених і взятих у полон 26 травня 2014 року в ході антитерористичної операції в Донецьку, тільки 8 були громадянами України, донеччанами, решта іноземці з окрема родом із Чечні, Дагестану та Москви. За місяць 29 червня. Ми виходили через аеропорт на Абдівку, і я пригадую, наскільки сильний стояв трупний сморід у новому терміналі. Мене тоді надзвичайно вразила фантазмагорична картина дванадцяти ночі, наполовину розбитий новий термінал, сучасна будівля із скла та бетону, підсвічений з усіх боків, переливається в огнях. І все це під канонаду мінометних і гарматних залпів, приправлено запахом трупних газів. За вашими підрахунками, скільки чеченських найманців було знищено під час першого бою за Донецький аеропорт? Трупи вивозили камазами. Наші дозволяли ви вивозити, не перешкоджали. Чому їх не зупинили подібні втрати? Невже Кадирівців спонукає воювати з українцями, виняткове бажання заробити гроші? Гроші, лише гроші. Їдуть за скаженими грошима. І місцеві також. На сьогодні, мабуть, чи не єдиний спосіб заробити гроші в ДНР чи ЛНР це стати ополченцем і піти на війну? Незважаючи на перші невдачі. Зрадництво серед вищих військових чинів і співробітників СБУ, підступні напади із засідок і появу бойовиків значної кількості сучасної бронетехніки та реактивних систем Залпового вогню ГРАД, українські війська поступово відтіснили терористів. 13 червня 2014 року. Від терористів звільнено місто Маріуполь. 5 липня російсько-терористичні війська покинули Слав'янськ і Краматорськ, а 6 липня місто Артемівськ. 18 липня сили АТО взяли під контроль південно-східну частину міста Луганськ, 21 липня відчутно звужено кільце навколо Горлівки та Донецька. 23 липня від бойовиків. Український прапор за майорів над містом Дебальцеве 4 серпня під контроль українських силовиків. Прийшов населений пункт Ясинувата. 19 серпня. Бійці батальйонів Дніпро, Донбас та Азов в результаті штурму зайняли частину міста Іловайськ. Ситуація для бойовиків із терористичного угруповання ДНР склалася критично. За кількістю днів сили Ато могли повністю витіснити бойовиків із Іловайська. Та замкнути кільце оточення навколо Донецька, відрізавши сепаратистів від Росії та відповідно від необмежених запасів зброї, техніки та боєприпасів. Російська Федерація відчайдушно намагалася врятувати становище, перекидаючи через кордон величезні колони бронетехніки, командувач АТО в Луганській області Ігор Воронченко. Стверджував, що одне лише 19 серпня до Луганська з боку Російської Федерації прорвалося декілька десятків одиниць важкої бронетехніки. Утім, ніщо не допомагало. Врятувати скупчення терористів у Донецьку могло лише вторгнення регулярних військ Російської Федерації, розповідає полковник Збройних сил України. Учасник антитерористичної операції на сході України. Свого часу, аби не Росія, ми б сьогодні сиділи і розмовляли з тобою у звільненому Донецьку. Ще до безпосереднього вторгнення Російської Федерації не лише постачали озброєння, але й забезпечували бойовиків вогневою підтримкою, всі позиції вздовж кордону. Все, до чого діставали гради, постійно накривали вогнем із російської території. Мені в тих окопах, що біля кордону, побувати не довелося, але із розповідей колег на нарадах я чудово знаю, як там було. Росіяни безперервно лупили, лупили, лупили градами, поки наші не відходили. Примушували відходити. Поодинокий обстріл сил АТО на території Донецької та Луганської областей з території Росії, факт яких Російська Федерація уперто заперечувала, траплялися протягом червня 2014 року. Після 13 липня 2014 обстріли українських військ росіянами стали постійними. І більше неприховуваними. Причина: інцидент у місті Донецьк Ростовської області, розташованому відразу під кордоном із Луганською областю України. Примітка не плутати з українським містом Донецьк, центром Донецької області. За повідомленнями російських ЗМІ вранці 13 липня. Українські війська навмисне обстріляли територію Росії, кілька снарядів потрапили в житлові будинки російського Донецька, внаслідок чого загинув мирний житель 46-річний громадянин Росії Андрій Шулятів. Ще двоє жителів міста дістали поранення осколками. По всіх каналах показали картинки із розбомбленими будинками. Із цього приводу Міністерство закордонних справ Російської Федерації опублікувало на своєму сайті офіційну заяву із неприхованою погрозою ввести війська до України. Заява МЗС Росії з приводу агресивних дій України стосовно Російської Федерації. Зранку, в неділю, 13 липня. Українською армією було обстріляно фугасними снарядами місто Донецьк Ростовської області. У результаті влучення снаряда в житловий будинок, один громадянин Російської Федерації загинув, двоє дістали серйозні поранення. Того ж дня, запрошеному до МЗС Росії, повіреному у справах України в Російській Федерації, було висловлено рішучий протест російської сторони. У переданій дипломату Ноті відзначено, що російська сторона розглядає таку провокацію як черговий агресивний акт української сторони щодо суверенної російської території та громадян Російської Федерації. Підкреслено, що вказаний інцидент є підтвердженням вкрай небезпечної. Ескалації напруження в районі російсько-українського кордону, що може мати незворотні наслідки. Відповідальність, за які буде нести українська сторона. Російська сторона черговий раз наполягає на негайному вживанні українською стороною рішучих заходів для припинення подібних провокацій. 13 липня 2020. Року. А тепер поверніться по тексту назад і прочитайте уривки з ноти протесту, врученої Народним комісаріатом зовнішніх справ СРСР, фінському послу після обурливого та зухвалого обстрілу радянських прикордонників біля Майніли в листопаді 1939. -го. Небагато змін, правда? Кілька снарядів, запущених невідомо ким, які прилетіли невідомо звідки, кілька невинних смертей, оскаженілий вереск у пресі і в російської сторони розв'язані руки. Речник Ради національної безпеки та оборони Андрій Лисенко заявив, що українські військові. Чудово усвідомлюючи, чим це загрожує, не ведуть і не вели вогню по території Росії. Радше, навпаки, протягом літа РНБО неодноразово фіксувала обстріл проросійськими бойовиками території Російської Федерації з метою покласти провину за жертви на українських військових. За версією російських журналістів, обстріл донецько Ростовської області могла вести лише українська армія, оскільки Київській хунті, нібито вигідно спровокувати Російську Федерацію на відкритий конфлікт. Якщо вірити російським журналістам, то протягом минулих ста років Із росіянами та почати війну з найбільшою країною на континенті. Як доповнення до заяви МЗС, голова російського уряду Дмитро Медведєв підкреслив, що Росія реагуватиме на схожі провокації так, як реагують усі цивілізовані держави, вогнем у відповідь, знищуючи точки, з яких здійснено обстріл. З того часу артилерійські та ракетні обстріли прикордонних регіонів України з боку Росії стали безперервними. Якщо переглянути інтерв'ю з учасниками АТО за липень серпень 2014-го, то в кожному чути нарікання військових на те, що з липня силам антитерористичної операції Доводиться воювати із бойовиками під безперервним вогнем із території Російської Федерації, вогнем, на який вони не мають права відповісти. Утім, наприкінці серпня ні вогнева, ні потужна матеріальна підтримка Росії вже не могла врятувати ДНР. Українські війська дотискали сепаратистів. Такій ситуації Путін пішов в Абанк, зважившись на введення російських регулярних військ. 24 серпня, в День Незалежності України, російські регулярні частини вторглися до нашої держави, продовжив розповідати полковник Збройних сил України. Проникли уздовж узбережжя та зайняли кілька сіл перед Новоазовськом. Комутова, Клинкіне, Рози Люксембург. Поза всяким сумнівом, то були російські регулярні війська. По-перше, зайшли на танках Т-72, а таких танків немає на озброєнні української армії. По-друге, знаю точно, що такої кількості боєприпасів, які використано під час наступу на Новоазовськ, із замикання Іловайського котла. На Донбасі ніколи не було. Росіяни стверджують, бояки, які, бойовики, захватили. Не могли вони захопити такої кількості. Такої кількості просто не було. Та й взагалі, про це мало хто знає, на Донбасі перед початком конфлікту не залишилося боєздатних військових частин. Все зроблено для того. Щоб прийти туди маршем і захопити практично без бою. Коли зникли ці частини, хто їх розформував? Янукович. Під час правління Януковича, наприклад, в Артемівську колись стояла дивізія, зараз лише база зберігання з усіх військових частин на території Донецької та Луганської областей. Залишилися лише військові комісаріати, комендатури та склади стрілецької зброї. Військовослужбовець виклав на стіл пластикову течку та витягнув із неї два аркуші, а 4 і роздрукованими на них таблицями. Підсунув до мене. Ось список всіх військових частин Донецької та Луганської областей. Перед конфліктом із Росією, я роздивився шапку в таблиці. У першому стовпчику номер військової частини, далі є короткий опис, за ним адреса розташування, прізвище командирів тощо. Тут близько 20 частин, але більшість із них є лише на папері. Дивись, водячи пальцем по першій таблиці. Полковник узявся характеризувати частини. Ось це Донецький військовий комісаріат, і з ним усе зрозуміло. Далі військова комендатура залізничних сполучень, три людини максимум. Наступна радіолокаційна частина. Гадаю, не варто пояснювати, скільки там людей. Ось це база зберігання стрілецької зброї, десять осіб охорони, не більше. За нею військове представництво в Маріуполі, пафосна назва, за якою лише невеликий кабінет і двоє осіб, що формують замовлення для армії. Ось тут зенітно ракетний полк на околиці Донецька, який ми утримували, поки не відійшли на Авдіївку, але ти сам розумієш, що ЗРП це частина, призначена для протиповітряної оборони. Після заняття плацдарму. Перед Ноазовськом із території Російської Федерації у напрямку Іловайська вирушила величезна колона танків і бронемашин. За повідомленням прес-центру АТО йшлося про сотні одиниць техніки. Дуже недобре, що оточення Донецька збіглося із Днем Незалежності, злека насуплячись, пояснив мій співрозмовник. Людей висмикували на парад у Київ, давали відпустки. 23 серпня все гарно виходило, вся ділянка вздовж кордону на півдні Донецької області наша, українські силовики і армія, підтискали бойовиків із боку Іловайська та з боку Горлівки. Готувалися замкнути кільце навколо Донецька. Окремі командири вищого рангу, щоб відзвітувати. Про успішне завершення оточення до Дня Незалежності кинули все, що в них було, на Іловайський напрямок. У Турезі сепаратисти мали потужний укріплений район, але це інша історія. Якби наприкінці серпня вдалося замкнути оточення, донецьке угруповання сепаратистів не протрималося б і трьох діб. Вичерпано запаси снарядів для градів, немає артилерії, а далі звичайне знищення. В цей час, щоб врятувати бойовиків, у гру вступає Росія. Російська армія приходить кордон, заходить на південь Донецької області та займає плацдарм перед Новоазовськом. Українських військ у тій частині не було. Південь області залишався нашим тилом, і це наш великий прорахунок. Наступного дня дві бригадні тактичні групи росіян, декілька тисяч осіб із бронетехнікою зайшли на Старобешеве та Кутейникове. Ще одне угруповання, виступило в напрямку Тельманове. Таким чином.